Средняя часть нашей Воронежской области заселена украинцами, переселенцами с Украины. Хохлами так их у нас называют. Они в быту сохранили украинский язык, как ключи, обряды, костюмы, разговаривают на этом языке, поют песни, и у них тоже есть и свои представления, и притчи о счастье, и свои песни. И вот одно из них я расскажу на украинском языке. Грали три хлопчики у дворі, ну і бачать, щось лежить у ямці. Таке здорове, з глазами дивиться. Вони підходять, кажуть, а ти хто? Вона каже, я щастя. Як щастя? Щастя. А що ти вмієш робити? А я все можу. Один хлопчик каже, а можеш так зробити, щоб я був найсильніший? Щастя каже, зроблю, тільки ти гантелі купи. А другий хлопчик каже, а я хочу, щоб я був найумніший. Щастя каже, зроблю, ти тільки уроки учи. А третій хлопчик каже, ти поглянь, хмара находить яка, зараз дощ піде, води у ямку нальє, давай я тебе витягну. Взяв за руку, витягнув те щастя і пішов геть. А щастя за ним покотилося та й котиться до сих пор.